жертвують своїм здоров'ям, це ті люди, які жертвують своїми бажаннями, це ті люди, які жертвують своїми сім'ями, матеріальними статками і йдуть робити для нас, для України, найдорожче, захищати нас і тут, і робити нашу Україну краще. Сьогодні завітали до нас і ветерани АТО, і сьогоднішні наші воїни, які зараз в зоні ООС боронять нас. Завітали до нас і громадські діячі, завітали до нас і учасники Євромайдану, і також ті люди, які хочуть для нас робити щось краще. Також і завітав до нас батько політв'язня Павла Гриба, тому що ми знаємо, що всі навколо нашої української церкви об'єднуються. Що це означає? Це означає, що церква не може бути осторонь людської проблеми. Церква не може бути осторонь людського горя. І церква зобов'язана молитися найперше за селін, вдів, воїнів наших, за тих людей, які в біді. Але сьогодні насправді ми не тільки поряд з тим говоримо про біду, яка є спіткала нашу країну, і тих людей, які хочуть зробити нашу країну кращими. Ми сьогодні хочемо відзначити тих людей, тому що коли людина щось старається і робить, то Господь її благословляє. А коли Господь благословляє, то дає цей видимий знак нагороди. Тому сьогодні до нагороди будуть представлені люди, і до цього нагородження я хочу запросити Надію Іванівну Лук'яненко, секретаря нашої парафії, і Андрія Кириловича Панова, нашого громадського діяча, нашого парафіянина. Я зараз хочу надати слово Андрію Кириловичу. Андрій Кирилович більше розкаже про тих людей, які зараз сьогодні завітали. Дорога громада, це дуже нагороджено тих хлопців, дії яких, скажімо так, жодна нагорода не може відобразити того, що роблять ці люди. Нагороджувати буде це Конгрес українських націоналістів та ОТГ «Воля. Самооборона Майдану». Звісно, це можна було б робити в Конгресі, в центральному офісі. Але якщо у нас є така церква, яка пов'язана з Дмитром Лук'яненком, то для патріотів вона особлива. І також, скажімо, велика честь для нас отримувати ці нагороди саме від жінки Дмитра Лук'яненка. Тому що ви, пані Надіє, це, скажімо так, той самий Дмитро Лук'яненко. Ви все життя були поряд, ви однодумці, і я хотів би вас просити особисто, щоб ви вручали добровольцям, патріотам ці нагороди. Я хочу дуже важливу дозволу декілька слів сказати. Я сьогодні перед, так як усі від нашої громади, тим хлопцям, які сьогодні захищають нас, і ті, які весь час стоять зараз на передовій. Справа в тому, що в 90-х роках, коли ми були на передовій, бо ми зараз старші, нам було легше здобувати Україну, тому що російська імперська, Росія комуністична була вже гнила. Вона тварнила всередині була, і ми без крові здобули Україну. Будемо так казати, ми сьогодні всі кажемо безкровно. Безкровно, тому що не гинули хлопці так, як гинуть сьогодні. Ми, хочу сказати, що за 27 років ми нічого не зробили, не зробили. Ми маємо прапор, маємо українську незалежну державу, маємо герб, маємо гроші, маємо дуже багато з тих цінностей, які ми на сьогодні робимося. Сьогодні Україна стоїть над прірвою, тому що і перед нами знову нове завдання. Тому що Росія напхала до нас агентів з 90-го року, вона не могла змиритися з тим, що Україну вона втрачає. І вона так багато агентів є на нашій території, що навіть наші українці, вони вже сьогодні не дуже за Україну, на жаль. І через те ми вклоняємося ще більше сьогодні тим всі від нашої парафії, я вже сказала, бо воно тут всі патріоти у нас, перед вами, хлопці, за нашу Україну, за честь, за славу, за народ, який ви захищаєте. Я з задоволенням вам вручаю ці нагороди і думаю, що ми всі, і ви є тими людьми, які виходять.
виховувалися і виховуються на тих попередниках, які захищали Україну. Сьогодні ще одне слово скажу, що Донеччина і Луганщина, коли подивитися на московській на стіні біля Михайлівського собору, там дуже багато хлопців загинуло Східної України. Росія обійняла їх, вона спасала їх від української мови. На жаль, вони таки захищають Україну і загинули за Україну. Так що, ну, дякую вам. Я ще раз від нашої громади вклоняюся вам. І будьте здорові, щасливі, молимося за вас. Це те, що ми, старше покоління, можемо сьогодні зробити. Дякую. Тому сьогодні велике свято, торжество православ'я, нагороджується орденом «Єдність і воля» Ляшенко Віктор Георгійович. Щоб не сказав, він це робив. І його єдине, що на устах, коли ми носили там столи,
каструлі. Його слова були: «Я хочу піти захищати Україну». Я казав, кажу, знаєш, ти там ще не був, там насправді не так весело, як нам здається. Але він казав, я хочу піти. Він був великим патріотом, але так сталося, що Російська Федерація, ворог, вони його викрали, і це є наш політв'язень Павло Гриб. Тому нагороджується медаллю за гідність та патріотизм Гриб Павло Ігорович. Ha!
наші, я як, скажімо, керівник наших прикордонних капеланів, я хочу з гідністю сказати, що наші капелани не тільки працюючи сидять десь там в штабі, так? Вони працюють із місцевим населенням, тому я згадаю, що там все буде під контролем. Нагороджує це медаллю гідність та патріотизм Павло Олександр Володимирович. Зараз без ноги фізично прибути не змогла. Тому відвезе їх особисто.
здається, бойовим хрестом Савчук Віталій Мирославович. Thank you.
вони зроблять ту чи іншу героїчну вчинку для України, вони вже звідти не можуть вибратися. Тому сьогодні ми хочемо відзначити орденом Зірка Слави та Заслуг Карплюк Миколу Андрійовича. Людина, яка вже п'ятий рік в неволі, його катують, показуючи, що буде з добровольцем. Але людина незламна, і десь отакі люди є провідниками нашої нації. Тому ця нагорода буде його очікувати в крамі, десь у крамі я буду просити, поки ми не знайдемо родичів або не визволимо побратимів. Також орденом Зірка Слави та Заслуг нагороджується Балок Володимир Григорович. Балок Володимир Григорович, ви його знаєте, це людина з Криму, звичайна собі людина, яка на перший погляд зробила начебто невеликий подвиг, підняла на ворожій території флаг України і не зламалась. Чому ми вирішили відзначити за таку подію найвищою нагородою, яку нам тільки дозволено. Таких нагород за 25 років було вручено 134. Тому що, як підкреслювали вже неоднократно хлопці, війна йде не тільки на фронті. І своїми діями він завдав ворогу, може, більше шкоди, аніж якась гармата чи знищений танк. Бо дійсно війна йде і ідеологічна. І якщо це приклад, це ті громадян, що якщо навіть тобі страшно, не треба зраджувати. І якщо ти не зрадив, не зробив маленьку тігрі, не буде потім всіх смертей і крові, яка потім б'ється вже рікою. Тому нам би хотілося, щоб ця людина була прикладом для всієї України. Щоб вся Україна отак от разом не зраджувала її, не продавалась, і щоб ми були єдними. Ця нагорода також буде знаходитись в церкві, поки ми не знайдемо родичів, або ця людина не буде визволена, і ми вручимо йому особисто. Я обіцяю, що ми за цих людей не молилися, і будемо молитися, поки вони не прийдуть і не забудуть. Тому я ще раз всім дякую за наше богослужіння, дякую за ваш патріотизм, дякую вам за любов до України, за тих людей, за... Знаєте, Україну треба любити не за родючі землі, не треба любити Україну за красивих жінок, не треба людину Україну любити за якою вона є, там, скажімо, квітучою. Україну нашу треба любити за закривалену землю, за сироту. Україну треба любити за те, що вона є наша батьківщина. Тому що, коли наша мама хворіє, ми ж її не їдемо від неї, ми її лікуємо. Тому з такими людьми, як ви, патріотами, з такими парафіянами, які приходять до цього храму, які хочуть щось зробити, ми обов'язково будемо мати Україну здорову і щасливу. Слава Ісусу Христу, слава Україні! А зараз я попрошую, якщо ніхто не проти, давайте разом сфотографуємо. Просим, хлопці, ідіть ближче до нас. Thank you.
Купила еще, наверное, и растворитель купила.